відразу. Я така була перелякана, то мені було вже 19 років, як нас вивезли. І як нас розгрузили, підволи в небо, сніг політо, і то був квітень місяць. Приходив один, ну та як воєнний, і каже, щоб там піти з ним, що він дасть машину, щоб звідси нас забрати, щоб перевезти там десь до приміщення якогось. І я, от мама, сестра, і там ще спасова родина, чоловік з жінкою, жінка і сестра була, і бабця, і хлопчик їхній той. І вони мене посилають, що мамо, ідете. Ідемо, і не можемо, він потім мені говорить. Значить, ми тебе арештуємо, ти знала, що поїзд хотіли ваш розбити. І ти, а я кажу, то треба було мамі сказати, чого ж ви так, не то його. А потім, і так ще трохи він підійшов, і він туди мене хапає. Ти, я крикнула дуже, знаєте, я так скрикнула зразу, і я стала кричати, не переставати. І він копнув мене, і я повернулася і пішла.